Через кордон. Львів'яни перевезли спокійно, встановили, було створено. Сама сметанка зі Львова. Ну, цей час і навіки вічні. Слава тобі, царю небесному, тішителю душі істини, щоб чулись і все наповняєш, скарби їм життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Божий, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і во всяк час. Святий посвяти щілене мочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і во всяк час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай. Бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, бо всяк час, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся і прийдімо до Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, і помолімся. Господи, помилуй. Творче і строїтелю людського роду, дателю благодателі духовної, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на ці скульптури, щоб вони озброєні силою небесного заступництва були для нас всіх помічними. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь! Благословляється і освячується ті скульптури, окропиться священною водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь! Купіть, я Господи, Господи,
Поможи нам, матінко з небес, кожному донести власний хрест. І з'єднай нас, Господа, навіки, рідна мати Божа, я потіну славу здобувала. Славнішові серафимів, що без одріння Бога слова породила, сущу вородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, оце час і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, Господи! Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистуй своїй матері, під яким захистом і покровом знаходимось, святий славний Стефані апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий чоловік любець. Амінь. Отче Боже, милуй мати за нами. Ту пісню почав і вона пролунала на всі гори, долини, на весь рідний край, щоби знали усі Україна повстала. Ти лети, наша пісня за небо край, щоби знали. Наша пісня за небо край. І не всі повернулися з бою додому, і не всі дочекалася рідна земля. Пам'ятай же ти її, пам'ятай же такими, пам'ятай
жити їх українська земля. Пам'ятайте їх, пам'ятайте такими, пам'ятайте їх, українська земля. Слава Україні! Виконав Андрій Нестеров. Струн чимало задрижало, на серці дні. Вірю у віднову духа, в купелі надії весняні. Грають ліри, зерно віри, в серці лущ. Вірю у віднову духа, крізь горючий кущ. Струн чимало багато перетято, о серце мий. Вірю, що надійде день нового об'явлення вогняний. Струн чимало задрижало, заграли всі, вірю у велику несподіванку душі. Немов брусок густрий скінчивший, косар за поля сонце вклав, аж день здавався ширше й глибше, як він засукував рукав. Слова співучих сіножатей, покошені до строк лягли, вже труд натхненний і крилатий, скінчився й під, що лазить три. Між два клени димить обвіяна ріля, і піч коловорот зелений довкола сонця закружляв. Ріка, мов пояс, лісу смуга, мов повінь трави підняли, і знову йдемо ледь луга, де війни віяли колись. Ігоря Антоненка «Вітер століть» виконав Андрій Андрієв. Вітер віє від століть, крилатий, вільний і неспинний, і вчить свободи, туги вчить за чимсь незнаним і неспинним, і повторяє нам прибити у зривах, втрачених намарно, що ніяк життя спинити, і що життя – це наказання. Імпровізованої сцени. У даних Ігоря Антоновича було сказано, що цей проєкт реалізований з ініціативи Львівської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина», за що ми їм сьогодні дякуємо, але дякуємо персонально. В першу чергу, подяка від нашого музею вручається пану Дарію Грабареві, старшому викладачеві Львівської національної академії мистецтв, керівнику творчої групи студентів 5-го курсу кафедри художнього дерева. Є пан Дарій? Прошу. Пан Дарій замешкався. Що тут студенти прийняли з таким настроєм, що не могли зробити щось. Вони старалися. Дякуємо студентові 5-го курсу кафедри художнього дерева Юрію Візаньку. Прошу, хлопці, туди, прошу. Ми на занадто скромні роботу зробили, показатися не хочуть. Прошу. Прошу туди. Буде добра пам'ятка, хлопці. Дякую. Так, інші хай готуються. Дякуємо студентові 5-го курсу Андрієві Нестерову. Студентові Андрієві Андріїшину. Молодці, хлопці. Студентові Василеві Гайдучку. І, звичайно, не можу не оминути людину, яка була творчим мотором, організаційним мотором цього проєкту, доброму другові музею, людина, яка дуже багато робить для підтримки розвитку лемківської культури, української культури.
панові Степанові Майковичу, голові Львівської обласної організації «Лемківщина». Дякуємо, пане Степане. На ваше заключення слово. Ну, я би так після того, ми теж від себе кажемо. Так, ті студенти, які не отримали, чи їх нема десь, потім прошу передати своїм товаришам. Ми продовжуємо наше святкування. Я з приємністю запрошую до слова поета, громадського діяча, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Романа Лубківського. Високодостойний духовний пастир цього краю, дорогі буртятинці, дорогі присутні, і, можна сказати так, найдорожчі лемки всіх країн світу. Колись Антонич написав рядки, які сьогодні звучать загадково. Народився Бог на санях в лемківському містечку Дуклі. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Якщо б йти за формальною логікою, то, очевидно, треба було б думати про Єрусалим. Якщо б йти за такою примітивною логікою, то як же лемко може зняти з неба місяць, та ще й круглий, і принести як дар Божому дитяті? Але Антонич мав право на таке біблійне пересотворення світу, тому що це єдиний поет, який сказав про свою новицю знамениті слова, які, на жаль, мало цитуються. Нас зараз дуже модно говорити про пограниччя польсько-українське, українсько-словацьке, угорсько-українське, румунсько, скажімо, українське, білорусько-українське. І є дослідники, які абсолютно щиро поєднують непоєднуване. Скажімо, один наш колега, пишучи про Юліуша Словацького, який народився в Кремінці, який дійсно є великим, геніальним поетом, тому що він відчував своїм серцем, що Україна буде державою. Це єдиний поет в світі, який вірив, ще може Йозеф Вацлав Фріц, чех, вірив, що держава така буде. Але він думав про Кремінець як місто все-таки провінційне. Це певною мірою була його батьківщина. Збігнів Герберт, який народився у Львові, він любив це місто, але любив це місто як місто тої культури, яка була принесена туди. І коли говорять про Антонича, то справді забувають фразу, що місяць в новиці зовсім інакший, ніж місяць в Римі, в Парижі і в Москві. Ви дивіться, людина прочула і навіть Москву. І потім є легенда, що він написав вірш, який передбачав руїну, а ми цю моральну руїну зараз бачимо. Часом, коли Антонича перечитували, казали «міфотворець», «міфологія», зовсім не звертали уваги на національний корінь його, тому що цей корінь – це лемківський корінь, це давньоруський корінь, це український корінь. І тому саме сьогодні наше свято стало універсальним, воно стало великим, воно стало прекрасним саме тому, що тут зібралися люди, які Антонича не просто перечитують. І коли я спілкуюся з пані Софією Фединою, яка є своєрідною музою Лемківщини, тої, може, не так минулої, як майбутньої, коли я бачу пана Майковича, коли я бачу свого сусіду в тому дивному лемківському капелюшку, але коли я побачив ще сьогодні геніальні роботи, не боюся так сказати, це геніальні роботи, я зрозумів, що Антонич – це вічність, Антонич – це безсмертя, Антонич – це слава. Тому я сердечно дякую вам, я щасливий, що я при
частився до Антонича по-своєму, не так в творчому плані, як деякі мої видатні сучасники. Я взяв на себе місію пропагувати творчість Антонича за кордоном. Тому завдяки цьому вийшли книжки Антонича в Македонії, в Чехії, в Хорватії. Білоруський Антонич вийшов у Львові, але там є білоруські тексти, і тексти українські. Я дуже радий, що тут присутній Антонас Марцелович Вербавскас, оцей литовець і українець із таким кореневим словом верба, сюди прийшов, і тут почалося відродження цього дому. Хоча ще в 1989 році з покладанням таблиці на ріг будинку було вже замислено музей. І цей музей є. Але коли в нас багато музеїв, особливо в селах, є такими, я би сказав, призабутими, цей дивовижний музей існує. Він живе, він дише, він збирає до себе молодь. Я щасливий, що я можу себе вважати хрещеним батьком, і це не вияв нескромності, бо таких батьків є кілька. Так сталося, що оці батьки присутні, не присутні, але я маю честь сьогодні це сказати. Я маю велику радість сказати вам і про те, що вже третій рік до мене на мою маленьку садибу за Львовом приїжджають діти з Бортятина, які називають себе юними друзями Антонича. Вони по-сільському розковані, вони бавляться, вони читають Антонича, вони читають свої вірші. Я їх радо приймаю і буду приймати. Я взагалі вважаю, що вся наша сьогодні словесність, писемність, книжність повинна, прибуваючи з-за кордону чи їдучи за кордон, обов'язково вступати до Бортятина, до Антонича, гостину до Антонича, гостину до нашого великого поета 20-го століття, який переживе всіх нас. Я хочу передати музею збірку документів, які на сьогодні вже є архівними. Деякі є в копіях. Тут є, наприклад, копія присвяти Антонича на книжці, подарованій Святославу Гординському. Ця книжка ще чекає свого часу. Тут є фотографії із Новиці, дуже давні, де лемківські діти по снігах ходять босі. Тут є різного роду відношення до влад, починаючи з 70-х років. І це невірно, що Львівська організація спілки письменників дрімала. Ні, вона не дрімала, вона працювала. І те, що поставлено таблицю на Городоцькій, і те, що поставлено на могилі Антонича, і те, що в Новиці перевезено через кордон славно явно зображення Антонича, це теж наша скромна заслуга. Я сердечно передаю, не буду коментувати. Нехай ваш архів поповнюється, а музей розростається і згодом забере всю цю околицю свою. Дуже дякую. Премії імені Тараса Шевченка пана Ігоря Калинця. Сучасні отці, дорогі сестри і браття, я радий, що я знову в цьому музеї, що на цій садибі, щороку я є присутній. І я вже не хочу говорити про те, що я говорив вже десятки раз тут і у Львові. Але я дуже радий, що музей так повнокровно живе. Так повнокровно відчуває сьогоднішній день. І сьогоднішнє свято, власне, завдячуємо цьому музею. І, звичайно, товариству Лемківщина, які дбають про цей музей. Я не буду вже хвалитися, що ми, шестидесятники, зробили для Антонича, для його пам'яті. Очевидно, це всі знають. І тому я не буду довго вас затримувати тою увагою, але просто хочу сьогодні пригадати, що це село відкрили ми. В 87-му році. Звичайно, про це село знали багато людей,
хто тут живе, і сусіди, і професор Шуст, який тут є недалеко від сам Судової Вишні, недалеко від цього села. І він знав про існування такого села. А ми не знали у Львові. І треба було поїхати кільком людям в 87-му році, щоб упевнитися, що це те село, де жив Антонич. І тут були жінки, які його пам'ятали, які розповідали про нього історії, співали тих пісень, які він співав. І це була велика знахідка. Та, як і знахідка була колись, ще давніше, могила Антонича. Так, як знахідка теж в 87-му році будинку, де жив Антонич. То не треба було переглядати багато архівів і шукати якихось краєзнавців. Це все було написано у одному з спогадів словацькою мовою, де жив Антонич і де було то село. Просто треба було приїхати. І ми приїхали. І ми були тут першими. І слава Богу, що цей музей тоді заіснував вже у 89-му чи 90-му році. Ну, кімнатка музей. А тепер маємо прекрасний музей, який дає приклад того і роботи музейництва, того повсякденного відчуття живості поета. Він тепер живе не тільки в слові, він живе в скульптурах, в дереві, він живе в піснях. От, очевидно, він літературний, цей контекст розширюється до інших мистецтв. І це прекрасно. Прекрасно, що дирекція музею дбає. І те, що ми почуємо сьогодні і концерт, це також є Антонич у живій своїй постаті. Дай Боже, щоб так цей музей далі працював і нас радував різними знахідками, різними заходами культурними, які, так би мовити, прославили би це село, не тільки Антонича, але й це село і цей район, як той, де ступала нога великого поета. Дякую. Культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації пані Наталю Гамко. Слава Ісусу Христу, всечесні очі, громадо. Я сьогодні від імені влади маю честь привітати вас із цими заходами, привітати вас з п'ятиріччям музею створення родини Антоничів. Сьогодні я маю честь подякувати всім, хто сотворив цей музей, за те, що саме сьогодні ми маємо можливість прийти сюди і відчути оцю родинну атмосферу родини Антоничів. Тут з заходами ми з вами повинні відроджувати і утверджувати нашу національну пам'ять. Саме мистецтвом і культурою, вшануванням наших світочів, ми зобов'язані побороти окупантів. Я ще раз вдячна людям, котрі роблять так, щоб цей музей сьогодні був осередком і культурного, і просвітницького життя. І окреме дякую товариству «Лемківщина» за їхнє добре ставлення і за їхню допомогу обласному музеєві. Дякую сердечно. Дякую, чесні отці, шановна громада. Знаєте, краще сказати про Антонича, ніж сказав Роман Лобківський і Ігор Клинець, неможливо. Я просто хочу сказати, що ми, як обласна організація «Ленків», ми підключилися до того дійства, і ми мусили це відзначити, цю славну річницю 105-ту, 5 років з музею, тому що, ну, ви всі знаєте, що і та влада, яка була і польська, і радянська, не признавали Антонича, але світ признав, і ми тепер це відзначаємо. І я хочу
більше не буду говорити, я хочу просто від Левківського товариства віддячити тим творцям, які прийняли активну участь в цьому. Ну тільки, знаєте, так кажуть, лемки, лемкус додавим матеріального чуть-чуть до грамоти, розумієте? Так, добре. Ну перед тим, як я зачитав, я би хотів запросити до мікрофона Андрія Петровича Сухорського, автора цієї фігури, яку він дарує музею. Ну ви знаєте, Андрій Петрович, ходіть сюди. Значить, побачите живого різдбяра, скульптора. Ви знаєте, це батько синів, як автори, які зробили пам'ятник Шевченка у Львові, пам'ятник Соломії Крушенецької у Тернополі, пам'ятник цьому, як його, спікою Кономиліції у Львові. Це просто змія боробовця. Я дуже вам вдячний, Андрій Петрович, і я думаю, що передайте ви цю свою скромну фігуру. Це лемко з вівцями. Так, ви замітили, вона посвячена вівцями. Так що. Моя заслуга насамперед товариства Лемківщина, яку очолює пан Мирослав Степан Михайлович, Степан Григорович Мочанщина. Так що заслуга, я тільки виконавці даного твору, але... Лемки часу не треба хвалити, так передайте, не хваліть нас, ми і так наші. Ну, то добре. Оця директор музею. Дуже вам дякую. Так, Мирослав, давай сюди. Так. Грамота від імені Лемківського товариства нагороджується пан Дарій Грабар. Значить, людина, ви знаєте, світ тісний, коли ми з ним так почули непроводно, він там робив, я вам потім пізніше скажу, бо ми алею зробили не тільки тут, ми ще зробили в одному місці, ми всіх запросили. І коли навіть ми познайомилися з ним, виявляється, ми майже сусіди. Він з Комарна, а я з Бучал, де батьки жили, розумієте? І, в принципі, так світ тісний. І кажу, Дар'я Олесь, сам Бог велів лемкам помогти. І він поміг, честь йому і хвала. Ми йому даємо грамоту, ну і маленьку добавку до чого. Я хочу добавку, яку мені дали лемки. Зараз ми бачимо таку акцію, що всі збирають гроші на допомогу армії, щоб у нас в Україні був мир, спокій, щоб ми нарешті позбулися того неприємного періоду, коли наші кращі сини, брати там і гинуть на цьому фронті. Я передаю це, я не знаю, кому це передати. Ви зберіться в себе, ми ще там студентами, ми все в академії там пише. Я хочу передати. Добре, я передам. Дякую. Андрій, грамота Андрій Андрійшин, який виконував. Є він тут? Є. Дякую. Юрій Занько. Дякую. Михайло Маруняк. Ця людина до всіх фігур причетна. Дякую, Михайло. Андрій Нестеров. Немає його, так? Не є. Роман Страмбіцький. Роман Сарибан. Сарбан. Його немає. От ми йому передамо. І Василь Гайдучик. Гайдучок. Тоже нема. Ну, Дар'я Іванович, ми вам дамо, ви їм передайте. Я що хочу, шановна громада, сказати, що це почалося, ця алея. Ми зробили тут 17 композицій, фігур на поезію Антонича.
біля нашої церкви Шевченкомському Гаї, біля церкви Лемківської церкви Володимира і Ольги, ми 12 числа в неділю будемо теж посівати ту алею, де є 12 композицій, і теж це є робота, праця Академії мистецтв. Тут є проректор, тут є Андрій Іванович Грабар, який потрудився. Честь вам і хвала за цю роботу. Лемки вас ніколи не забудуть, а я думаю, що ви ніколи теж не забудете нашого прекрасного поета Антонича. Слава Україні! Доктора філологічних наук Герасима Ярослава Івановича, проректор Львівського національного університету імені Івана Франка. Всечесні отці, дорогі бортятинці, дорога урочиста громада. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут перед вами і вітати вас від імені Львівського національного університету імені Івана Франка, того університету, в якому навчався на слов'янській філології геніальний український поет Богдан Ігор Антонич. Ми з вами поєднані, духовним простором Антонича, і це велика відповідальність. Дуже приємно, що музей, фундаторами якого стали Роман Мар'янович Лубківський, Ігор Миронович Калинець, через 5 років продовжує розвиватися. Бо часто буває так, що відкриють під ювілей якийсь культурну інституцію, а потім вона починає занепонати, про неї не забувають. Дуже вам дякую за це. Дякую духовним покровителям і духовній опіці товариства Лемківщина, який не забуває і дуже дбає про музей. Популяризації творчості Богдана Ігоря Антоновича завдяки Роману Мар'яновичу Лубківському. І особливо Ігору Мироновичу Калинцю, який щороку 1 листопада студентів Львівського університету, філологів в першу чергу, веде до своєрідного духовного причастя на могилу Богдана Ігоря Антоновича на Янівському цвинтарі. Чому нам Антонич сьогодні необхідний? Він нам необхідний тому, що основна риса його поезії – це життєстверність, це життя. В центрі всієї цієї творчості є людське життя, життя природи української національної, і ціну цього життя ми сьогодні пізнаємо особливо. І ще друга. Університету імені Франка професора Романа Мар'яновича Шуста. Дякую. Слава Ісусу Христу. Мені приємно, що я виступаю після свого колеги Ярослава Івановича. Ми донедавна були деканами сусідніх факультетів і навіть поверхом нижче і вище. Але я би хотів сьогодні сказати кілька слів про ще одну людину, яка відкрила Антонича, протодія Антонича Дмитрасевича, скромного вчителя Садової вишні, про якого мало говорять, але він нам, молодим учням, відкрив Антонича. Він водив нас в це село, де пані Войціцька співала нам, я ще був малим хлопцем, але співала тих пісень, які Антонич співав. І він, власне, був тим мотором, який не дав згаснути, може, тому вогнику, тому промінчику. А потім ініціативу перейняли вже наші потужні лауреати нині Шевченківської премії, Ігор Калинець і особливо і так само Роман Мар'янович Лубківський. Дякую, Романе Мар'янович. Ми завжди вітаємось так разом. Так що мені дуже приємно, що Бортятин, село свідоме, а і взагалі найбільше село, хіба в Мостиському районі, так святкує свого земляка. Я би хотів тільки сказати, що колись був тут отець парух Кошмарик, який мав портрет отця Антонича. Коли приїжджала комісія, він його знімав з стіни за шафу, він шов Пімена. Патріарха. А так був Антонич тут присутній постійно в цьому селі. Я би хотів, користуючись нагодою, запросити вас всіх на велику урочистість, яка буде в Судовій Вишні 19 жовтня. 19 жовтня ми будемо відзначати 100 років від дня народження владики Степана Чміля. Це особа, яка дві в нього риси. Перша риса – це те, що він був вихователем нинішнього папи Римського, про що згадує блаженніший Гузар. І, по-друге, це був єпископ, який був свячений разом з Великою Гузаром і Хомою.
І є такі, ну, дані навіть, що ніби блаженніший сліпий готував його собі, ну, на заміну, скажімо, але він помер в досить молодому віці. Я всіх хочу запросити, буде відкриття двох дошок меморіальних, буде відправа, як завжди, і буде урочиста академія в Народному домі, яку готують оці селізіани, тому що ще крім того, цей Чміль був і Поляк приготував книжку. Так що я запрошую на урочистість, яка буде в нас вишні, тільки Бога просимо, щоб була така погода, як сьогодні. А на наступну неділю, 12-го числа, буде відкриття і посвячення дошки Героїв Небесної Сотні нашому земляку Тупію, який загинув на Майдані, але ми про нього не забуваємо. І дошку цю спонсорує нам наш народний депутат Ярослав Дубневич. Але я вас прошу всіх прийти і віддати шану цій особі. Дякую. Львівська національна академія мистецтв сьогодні разом з товариством Левківщина презентували нам чудову алею скульптур. І я з приємністю запрошую до слова проректора Львівської національної академії мистецтв пана Романа Яцина. Пані, панове, дорогі діти, хвилюючий момент. Я маю приємність передати нам всім вітання від ректора Львівської національної академії мистецтв академіка Бокотея, який якраз підтримав ту прекрасну ініціативу товариства Лемківщина і музею по створенню цієї колекції скульптур. Безсумнівно, для нашої академії це була велика честь взяти участь в такому проєкті, тим паче, що Антонич – це є в такому розумінні творчому провокатор нових ідей у літературі, у формі віршування, в метафористиці вірша. І тому дуже повчально і цікаво було для студентства нашого працювати над дуже таким складним матеріалом, який дозволяв вільний творчий простір застосувати для того, щоб інтерпретувати по-своєму, викласти своє розуміння цієї дуже складної метафоричної поезії. І я не був на самому початку цього процесу, але коли я побачив цей результат на наших переглядах в Академії мистецтв, я був просто вражений, до якої міри педагогом, дуже досвідченим митцем і педагогом паном Дар'єм Грабарем було зрежисировано це дійство, де скульптура між собою почала комунікувати, коли почала творити сенсовність, коли почала творити ту поетичну субстанцію, яка випливала з самої природи, самої естетики і духовного світу поезії. І безсумнівно, що ця колекція творів позначена і прочитанням сучасним Богдана Ігоря Антоновича, а також і сучасною формою. Тому це фактично скеровані твори в майбутність нашої України, адресність новим поколінням шанувальників творчості Богдана Ігоря Антоновича. І фактично це середовище, яке твориться, яке сьогодні започатковане і освячене, воно буде формувати набагато міцнішу і цікавішу, розмаїтішу в своїх поглядах на світ генерацію українців. І дуже велика честь для нашої академії було взяти участь в творенні тої нової якості мистецької для прекрасного музею, який функціонує, який дає ці теж нові форми популяризації поезії Богдана Ігоря Антоновича. Шановні всечесні отці, шановна громада, надзвичайно приємно бути в цей святковий осінній день тут, на цьому місці, в цьому музеї, разом з вами. Саме головне, як колись сказав поет, мить життя, а життя просто мить. Пройшло 5 років від того часу, отче, як ми з вами освячували з громадою, з усіма присутніми цей музей. Я щиро вдячний долі за те, що Бог доручив мені об'єднати ті всі зусилля тих людей, щоб відродити пам'ять нашого славного поета Богдана Ігоря Антоновича. Я дякую Богу і долі, що нас поєднала ця прекрасна постать митців, корифеїв творчості. Це і Дмитро Павличко, і Іван Драч, Ігор Калинець, Роман Мар'янович Лубківський,
господарників, місцеву владу, сільську раду і всю громаду. Працювали всі, знизу до верху. Музей відроджений автентично, навіть черепиця юнта судова вишня зі штампом, вона має більше 100 років. До речі, черепиця з того заводу, де я був директором 8 років, теж дякую за це Богу. Відроджено все повністю. Це були і скульптори, і інститут народознавства, і проста громада, яка відродила ту церкву, відреставрувала повністю на чолі з головою церковного комітету. Ну, всіх не розказати, тому що просто когось забудеш і хтось образиться. Тому щира шана і дяка всім, хто до того дотичний, хто шанує пам'ять поетів, людей, простих людей. Ви знаєте, дуже часто в наших дискусіях, там, на керівних посадах, різних роботах, часто дискусували про те, що спочатку економіка, потім те. Але насправді в першу чергу має бути духовність і культура. Все має йти паралельно, а культура і духовність має йти навіть на крок спереду. Тому щира шана і дяка всім, а дуже приємно, що ми, зробивши цей об'єкт спільними зусиллями, передали її в добрі руки. Це наш директор музею, його керівний склад і працівники наукові, які шанують і продовжують роботу. Тобто народили дитя, і воно попало в добрі руки. Приємно сьогодні бути разом з вами, жму вашу руку. І вашому колективу щиро дякую. Дуже дякую товариству Лемківщина, всім жителям села Бортятино, навколишніх сіл. І, до речі, хотів ще згадати, що коли йшло наповнення музею, пані Зоряна знає, то громада всіх навколишніх сіл, в першу чергу села Бортятино, масу експонатів старовинних знайшла. Навіть зав'язанець, хто знає район, це кінець нашого району, привезли Біблію старовинну 1700 якогось року. Які активні в нас люди, з нашими людьми можна перевертати гори, щоб ви знали. В своїй керівній роботі, господарській роботі, я переконався в цьому. Надзвичайні люди, вони хочуть просто організації, розуміння і теж дисципліни і порядку того, і чого хочемо ми. Тому в цей сьогоднішній день хочеться сказати одне, що Богдан Ігор Антонович завжди поряд з нами. І ви це відчуваєте, навіть цією погодою, навіть вашими приємними обличчями. Тому щира шана, повага всім вам. Слава Україні, слава родині Антоничів, слава всім вам, слава українському народу. З 2 жовтня в нас працює арт-проект «Стежками Антонича». За участю одеських художників, а саме Анатолія Кравченка, Тетяни Поповиченко, Лариси Дем'янишин, Галини Дем'янишин та голос проекту Володимир Островський. Запрошуємо до слова пана Володимира. Кіплінг, видатний англійський поет колись написав: «Захід є захід, і схід є схід, і їм ніколи не бути разом». Але думаю, що все-таки Кіплінг помилявся. Я хочу зараз назвати ім'я, яке для мене є надзвичайно дорогим і цінним. Це пані Зоряна Білик, яка ініціювала оцю цікаву для мене одесита абсолютно фантастичну ідею приїхати на якусь далеку ту західну землю, я ж зі сходу, і ми ж ніколи ніби не можемо поєднатися, так принаймні нам кажуть наші клеврети. І приїхати сюди і щось такого зробити до того чоловіка, який тут був молодий, в 28 років пішов з життя. А я його колись на 3-му курсі університету випадково тако побачив, книжечку почитав. І знаєте, для мене то був якийсь такий шок культурний. Думаю, Боже, це там, на Заході, яким мені це була для мене екзотика, є людина, яка так вміє працювати зі словом, яка робить оті образи. Ви пригадуєте того, отой жолудь, конверт жолудя, в який зозулі ховають свої листи коханих одне до одного. Конверт жолудя, в який зозулі. Це просто фантастика. Ну, про інші такі гарні образи ви знаєте. І ось ми тут,
ми з вами. І в мене серце тішиться надзвичайно, тому що я поїду в Одесу, і я скажу, що ви знаєте, Кіплінг помилявся. Бо так і є, і щоразу більше виникає оці найріднісінькі струни, які єднають мене, східняка одесита, який народився, я таки родився в Одесі, ви знаєте, я знаю, що почем у нашому місті, да. Але в мене серце таке українця, хай східного. Знаєте, колись я був ще студентом, я приїхав сюди, і мені дуже хотілося, щоб та бабка в музеї «Просто неба» етнографічному сприйняла мене як за свого. Якась там була наглядачка, я їй намагався так говорити, а що тут у вас є? То. А вона каже раптом, я притримався 5 хвилин, каже, то ти східняк, хлопче. А я кажу, тьотю, так, я зі сходу. Але це нічого не значить. І тепер Антонич нас поєднує. Для мене, як для людини сходу, надзвичайно цінними є ота згадка Антонича, коли він читав Франка і одного разу сказав, я хочу, як Франко заповідав, знати мову Шевченка і знати мову загальноукраїнську. І я хочу так, я люблю свою Лемківщину, я ніколи від неї не одійду, але я хочу знати і ту солов'їну мову нашого Кобзаря. І коли я пам'ятаю, як сказав Антонич, що він був тим хрущем над тією вишнею, то для мене це, знаєте, це щось таке, це рідне. І разом з тим модерне. Я коли читаю Антонича, мені здається, що він взагалі в 21 вік пішов. І що мені ще надзвичайно цікаво є, ми, люди, до вас нові, ми приїхали сюди, і мені дуже цікаво дивитись на реакцію моїх художників, як вони сприйняли от цей і міт нібито, і оця вже легенда, і оця вже історія, яку ми називаємо наш Антонич. Яким чином вони зуміли через себе це пропустити? Я надзвичайно тішуся, що ці роботи лишаться у вас, а вони в Одесі в нас лишаться в репродукціях, а я на якихось лекціях казатиму, колись пані Зоряна закликала нас сюди, а ми зробили такий проєкт, і тепер ми ближчі одне до одного. Дякую Антоничеві, ми єднаємося. Дякую вам усім. Запрошуємо до виступу співачку, голову Світової федерації українських лемківських об'єднань Софію Федину. Слава Ісусу Христу! Дорога мої лемки і не лемки, і то ті, хто хочуть бути лемками. Витам швидких і витам наших новонавернених лемків з Одеси. От Бандерштату Львівського до Бандерштату в Одесі. Швидко буде добрі. Для мене то є велика честь бути тут, на нашій малій Лемківщині. Знаєте, сиджу тут, коло музею, слухам, як варять добрі річі люди, виджу то ту траву, яку колиха твітер, і в голові мам то ті слова «Росте Антонич і росте трава». І тут маю таке учуття, що я є домів. Ту моє дому. Бо для кожного лемка на тім світі найдорожча в світі є наша Лемківщина. Але знаєте, що 70 літ тому вигнано нас з рідної землі. І шукаємо то ту свою Лемківщину там, де гнезка живемо. Не можемо розділити кордони. Ми не хочемо, щоб була нова війна і з тої сторони. І для декотрих з нас є барс тяжко вернути домів на свою етнічну Лемківщину. Але кожного разу швидким гварю, що наша Лемківщина мусить бути там, де ми живемо. І таку Лемківщину достались ми і ту, в Бортятині, в нашім музеї Богдана Ігоря Антонича. І тут є дух лемківська, і тут є тепло лемківська, і тут є наша велика лемківська громада. Стара і нова. І яка кожного разу поповняється новими людьми, які тут приходять. Тож для кожного лемка, і не лемка, і того, хто хоче бути лемком, пісня о моїй і о нашій Лемківщині.
Горе доле ходжу, не виджу нікого. Серце моє плаче, серце моє плаче. От жалю великого, серце моє плаче, серце моє плаче, от жалю великого. Шугаю, шугаю, не повернеш до рідного краю, цити ще повернеш, цей уж не повернеш до рідного краю. Плачте, гори, плачте. Плачте, ялиці, боюся не верне, шугай до криниці. Плачте, гори, плачте. Плачте, юбоче, не мож вас забути, не мож вас забути, лих воднений вночі, лих воднений. Гнеська шитки гварими о Антоничу, а я вам хотіла повісти о історії. О історії тоті, яка сталася 70 літ тому. Думав, вже швидко пам'ятаємо, що 9 вересня 1944 року почалася велика депортація українців з етнічної землі України, яка є на теренах сучасної Польщі. Вигнали нас тоді. Вигнали, і перша хвиля депортації досталася Луганської області, Донецької, Миколаївської, Одеської, Полтавської та багатьох інших. Але той злочин депортації не зостав визнаний, злочин депортації не був засуджений, і ніхто не був скараний за те, що сталося. 70 літ минуло. 70 літ потому, в серпні 2014 року, наше лемківське село на Луганщині, а властиво село Переможне, де жило понад 85 родин депортованих лемків, накрили градами московські терористи. Багато людей загинуло, багато мусило тікати, і гнезди жити по цілій Україні. Я знаю, що 3 родини було розстріляно в притул до стіни, бо допомагали українському війську. Злочин, який не був покараний, мав тенденцію повторитися. Знову лемки тікають із рідної землі і шукають нової хати. Я знаю, що серед нас нині є і кандидати в депутати Верховної Ради, і активні люди,
І тому хочу знову і знову перед нами всіма ставити важливе завдання. Має бути закон про депортацію. Мають бути визнані люди депортованими. Їм мають бути гарантовані права, бо якщо цього не зробимо, то злочин знову буде мати тенденцію повторитися. І в такий важкий час я хотіла би вам всім передати вітання, яке сама дістала нині, від свого друга з Донецького аеропорту із добровольчого батальйону правого сектору. І хлопці кажуть, що вони не здаються, вони не відступають, вони будуть боронити Україну до переможного кінця, тому що вони знають, їм є за кого боротися. І ми обов'язково переможемо. Полетів би на край світа, як вітер, що в полі літа, гей, в Гамероцький край. Лем жаль, Міття моя хижо, солом'яна, жаль, жаль. Лем жаль, Міття моя хижо, лем жаль, Міття моя хижо, солом'яна, жаль. Кой в нас превелика біда, не можна заробить з хліба, гей, мушу летіть вдаль. Лем жаль, мі вас, мої верхи, лем жаль мі вас, мої верхи, зелені ї, жаль, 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 жаль. Лем жаль мі вас, мої верхи, лем жаль мі вас, мої верхи, зелені ї, жаль. Лем жаль мі вас, сойки сиви, штом вас плекав без три зими, гей, лем жаль мі вас, жаль. Бо і на цей бим поїхав, бо і на цей бим поїхав, Гамерицький край, край. Бо і на цей бим поїхав, бо і на цей бим поїхав, в Гамерицький край. Лем жаль, Міття моя страно, де живуть з мамічкою няньо, гей! Лем жаль, Міття, жаль! Хоць в нас біда, не поїду, хоць в нас біда, не поїду, в Гамерицький край, край. Хоць в нас біда, не поїду, хоць в нас біда, не поїду, в Гамерицький край. Я не поїду, хоць в нас біда, не поїду, хоць в нас біда, не поїду в Гамерицький край. Слава Україні! Дякую, красні. Запрошуємо до виступу хор Лемковина. Саме дівка на виданні. Ми сьогодні завітали до вас у цю днину, щоби піснями пригадати нам сина неньки України.
поета, письменника, містика Богдана Антонича. Для вас співає хорова група народного ансамблю пісні і танцю «Лемковина». Неземна краса мого краю, що у горах сплетена віночком, поросла шовковою травою. Люба земле, рідні мої гори. Мої гори зелені, прекрасні ліночку сплетені, шовковим травичком накриті, роками віками заплиті. Моргів поле. Так, півтори до моргів. І як хоче тямати за ім.
Чарівним ясой вибирам. Майран, майран. Нас Дунай пошлюбив, кед я косив лучку. Вас голос нагріває.
Дівча, парівці під її облачком. Сивини на головах є труш і шалом наших душ. Ми молимося за нову Вкраїну. Thank you.
подаровані нам прекрасні пісні. А зараз запрошуємо до слова голос арт-проекту «Стежками Антонича» пана Володимира Островського. Я би мав сказати, що не маю слів, то, мабуть, то була б неправда. Слів, слова маю, але я так схвильований, як я вже давно не був схвильований за свої останні 50 років життя. І ви мені це хвилювання подарували. Щиро вам дякую. Хочеться сказати вам, ну майже земляки. Софія сьогодні казала, і ті, хто хочуть бути лемками. Я дуже вже відчуваю, що я хочу бути лемком. Але наразі, дякую. Я хочу запросити сюди одеський наш десант, художницю, яку ми дуже любимо в Одесі. Це квітка нашої Одеси. Це ніжна жінка. Вона пише свої картини на шовку і на полотні. Лариса Дем'янишина, будь ласка. І це могутній, такий я би сказав, добрий дух нашої Одеси. Це один з найкращих майстрів акварели нашого міста. Це Анатолій Кравченко. Прошу сюди. І добрий корінь завжди має добрі паростки. Це прекрасний дизайнер. Це Катерина Дем'янишина, яка робила нам плакати, яка створювала нам оці буклети і так далі. Прошу, Катерина, сюди до нас. Вони натхненні цією ідеєю зробили образи, які ви бачите в нас за спинами. Там і оті самі корови, що моляться до сонця, і вони раптом вже і не зовсім корови, а вже ніби такі роги, як ото, знаєте, як сонце і місяць, як така космічна якась магія поєднання. Там і оці дуже прості, і прості, як вічне, акварелі Анатолія, які показують оцю вашу знамениту дзвіницю старовину з цими двома чудовими прапорами. Може, вам звично, а нам так гріє це серце, два таких чудових прапора на вашій дзвіниці. І ми їх маємо, ті прапори, в своєму серці. Я з величезною втіхою кажу вам зараз усім. Ми хочемо цьому чудовому музею, вони, але я разом з ними, подарувати ці картини, і ми будемо надзвичайно втішені, та ще й не просто втішені, а ще й пишатимемось, коли ці роботи десь таки та будуть на цих стінах. І дай Боже цьому музею процвітати во віки віків. Амінь. Перепрошую. Лариса Дем'янишина, Анатолій Кравченко, Катерина Дем'янишина. Працівники музею, в свою чергу, дуже раді, що в нас побували такі художники з Одеси, і що в нас залишаться їхні прекрасні роботи, картини, і хочемо вручити їм невеличкі подаруночки. Як сказав ваш пан, голова лемківського комітету, що то за лемки, якщо немає якогось такого додаткового, да? Правильно сказав. Дякую, дуже вам дякую. Лемки майже одесити. А що? Лемки майже одесити. Ага, майже одесити. Запрошуємо до виступу кобзаря, бандуриста Василя Жданкіна. Він народився, я вже був, а от в цьому місці не бував. Тільки така прекрасна земля, як Лемківщина, з її прекрасними піснями, з її зеленими верхами, з її прекрасною говіркою, з її прекрасними церквами могла народити Антонича. Антонич – це поет, якому вдалося як нікому співати творіння Боже. Він не був політиком, він стояв поза політикою. Він змалечку оспівував то, що бачили його очі. Шкода, що прожив так мало, але Господь забирає своє царство тільки чистих людей. Thank you.
крила змії, і Єва одягала черемхове листя, тоді буйніший і хмільніший вітер віяв, і море сяяло під зорями сріблисто. Коли з яблуні зірвала Єва місяць, у раю збунтувались буйногриві леви, а домові сини по світі розійшлися, здвигаючи міста і тереми для Єви. Коли співав ще камінь, коли співав ще камінь, коли співав ще камінь. Пісня, яку написав мій, як виявилось, тоді рідний брат на вірші Антонича Віктор Морозов. Антонич був хрущем. Пісню хмелей.
любим на край світа, як тот птах, що в горі літать. Ей, в Америцький край, лем жаль миття моя хижу, лем жаль миття моя хижу. Солом'яну жаль, ой, в нас превелика біда, що не мож заробить хліба. Лем жаль вас, мої верхи, лем жаль вас, мої верхи. Зелені жаль, ой, жаль ми вас, жаль без скиди. Де жили мої прадіди? Ей, ой, жаль ми вас, жаль, хоч нас біда не поїду, хоч нас біда не поїду. Крутиться довкола стріх, на долу
долоні у Марії, місяць золотий горіх, місяць золотий горіх. Сходить сонце у креса, спить слов'янське дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Тешуть теслі срібла стан, тешуть теслі срібла стан, тешуть теслі срібла стан. Христос рождає славою. Щиро дякую вам. Я дуже дякую господарям, які запросили мене сюди, які приклали стільки праці для того, щоб пам'ять про Антонича не вмерла. Це, я думаю, що Антонич – це скарб не менший, ніж Шевченко. Хоча Шевченко співав нашу біду, а Антонич – нашу радість. Я хочу, щоб ми зараз всі разом заспівали. Де згода в сімействі, там мир і тишина. Щасливі там люди, блаженна сторона. Ще два слова хотілося б сказати, чому я не кажу слава Україні. Тому що вбивають наших людей. На сході сюди труни приходять, каліки, а в нас по містах, по селах дискотеки працюють, молодь скаче. По ресторанах, по барах. І що можу сказати, що якщо ми цього не припинимо, то та біда прийде сюди. Ну, дай Бог вам щастя. Всі Богу. Дякую. Дякуємо усім гостям, які завітали до нас. Дякуємо за фінансову підтримку святкування Івану Луцю, Ярославу Дубневичу. Також дякуємо за організаційну Львівській обласній організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина», Львівській національній академії мистецтв та усім небажаючим, хто долучився, любить Антонича, любить наш музей та завжди приїжджає до нас. Дякуємо. Як їм був за воду, за піняжім купив
без пінязи продав. Як їм був засягано, то був їм си погано. А то коло збруча біда мі до кугоша. Не пам'ятам часу, як їм ів кобасу. Тулем до кермешу тербу і кулешу. От заходу студін вітер от полудня був там перед новок от січня до грудня.